Вітаю вас в ефірі телеканалу «Місто». Я Альона В'язнікова. І, як завжди, у цій порі ви дивитесь останні новини спорту. Партнер програми – фітнес-клуб «Фітленд». Акція від фітнес-клуб «Фітленд». Тільки в серпні ви можете придбати клубну картку на 12 місяців за 1850 гривень і отримати один місяць в подарунок. Можлива розстрочка. Телефон для довідок 050 346 53 38. Закінчився третій змагальний день паралімпійського чемпіонату Європи з плавання, який приніс полтавцям ще два золота. Дмитро Виноградець переміг у фінальному запливі на 200 метрів вільним стилем «Паралімпійська нозологія С3» і завоював свою третю золоту медаль «Євро-2014». Також упевнену перемогу у фінальному запливі на 200-метрівці комплексного плавання «Нозологія С7» здобув полтавець Євген Богодайко. Це друга золота медаль нашого земляка в Ендховені. Всього після перших трьох днів змагань у Нідерландах українська збірна має 43 медалі – 15 золотих, із них 7 полтавські, 12 срібних та 16 бронзових. Це наразі найкращий результат. Друге місце командного заліку посідає Велика Британія, яка виборола 28 медалей – 13 золотих, 10 срібних та 5 бронзових. На третьому – Росія, у них 38 медалей – 11 золотих, 17 срібних та 10 бронзових. Снайпери Полтавщини завоювали 4 медалі відкритого чемпіонату України з кульової стрільби з дрібнокаліберної зброї – 2 срібні та 2 бронзові. В загальнокомандному заліку літнього чемпіонату України збірна Полтавщини посіла підсумкове високе 4-те місце серед усіх областей країни. Нашу команду випередили лише збірні Львівської та Дніпропетровської областей і міста Києва. Денис Мільченко зіграє у двох чвертьфіналах Кубка України з тенісу – особистому і парному. Напередодні Мільченко в одній восьмій фіналу особистої першості переміг Романа Бойчука «Львів» 5-7, 6-1, 7-5. У чоловічому парному розряді команда «Кременчужан» Денис Мільченко, Владислав Порохня в одній восьмій фіналу перемогли Бондаренка та Веремчука «Київ» і «Іллічівськ» 2-6, 6-4, 10-8. Валерія Кришталь завершила виступ на чемпіонаті Європи шашок 100 у класичній грі без поразок та без медалей. Кременчужанка у восьми турах набрала 10 очок, 2 перемоги і 6 нічиїх та посіла підсумкове 4-те місце. В останньому турі полтавка зіграла чергову нічию з Анастасією Баришевою «Білорусь» 1-1 і не змогла увійти до трійки призерів лише за гіршим коефіцієнтом. Завтра, 8 серпня, Ворскла на виїзді зіграє із Ужгородською «Говерлою». Матч в рамках третього туру розпочнеться о 19-й годині. Не пропустіть. А вже сьогодні дивіться «Ворскламанію». Після короткої відпустки програма повертається в ефір телеканалу «Місто» в звичний для вас час – о 20:10. А у мене це були всі спортивні новини на сьогодні. Я, Альона В'язнікова, прощаюся з вами. Будьте здоровими і не тільки дивіться, а й не забувайте займатися спортом. І ми обов'язково побачимось на телеканалі «Місто».